Міністерство юстиції вже звільнило 400 чиновників у рамках люстраційної кампанії. Нині перевіряють ще 20 тисяч людей. Та міністр нарікає, керівники відомств, які працювали за Віктора Януковича і за законом мають потрапити під автоматичну люстрацію, шукають будь-які шпарини, аби залишитися на службі. Аж до листів, які пишуть від імені Міністерства юстиції. Павло Петренко погрожує тим, хто вдається до фальсифікацій, не лише звільненням, а й кримінальною відповідальністю. За законом про люстрацію, який набув чинності рівно 5 місяців тому, під автоматичне звільнення мають потрапити всі чиновники, які були на вищих посадах в період з 2010 по 2013 роки на рівні областей. Наразі найбільше нарікань люстратори мають на фіскальну службу, Міністерство внутрішніх справ, Генпрокуратуру, суддівський корпус та адміністрацію президента. Хочу проінформувати чиновників, які намагаються творчо підійти, щоб залишитись на посаду. Уважно читайте закон і розумійте одну річ. Якщо ви будете подавати недостовірну інформацію і фіктивні відомості, то крім звільнення вас чекає ще й в'язниця.